Вітаю, колеги. Ми ведемо пряму стрім-трансляцію з Луганщини, саме з селища Трьохізбинка. Сьогодні Хмельниччина саме цим автомобілем доставила майже 13 тонн гуманітарної допомоги для бійців на передову на Донеччину та Луганщину. Також гуманітарну допомогу отримали будівельники, які будують фортифікаційні споруди від Хмельниччини. Також до акції гуманітарної допомоги долучилася Хмельницька обласна організація блоку Петра Порошенка. Що саме було доставлено, прошу прослухати в інтерв'ю прес-секретаря Олександра Попова. Привезли в зону АТО більше 12 тонн груза, які роздали більше 15 підрозділенням різних служб, воєнні служби, і міліція, і самооборони отряди, то есть були задействованы. Роздали весь груз. Хочеться пожелати добра і міра всім. До гуманітарної акції також долучилися небайдужі мешканці районів Хмельницької області. Зокрема, Городоцький район Хмельницької області вже не вперше бере участь в акції гуманітарної допомоги. Що саме було доставлено і зібрано, в які терміни, ми запитаємо голови Городоцької районної державної адміністрації Хмельницької області Віталія Кропивницького. Пане Віталію, вітаю вас. Ви вже не вперше на передовій доставляєте гуманітарну допомогу. Скажіть, які терміни було зібрано і що саме було доставлено? Хочу однозначно подякувати перш за все за організаційні заходи з доставлення вказаної гуманітарної допомоги обласній організації партії «Солідарність», а також відзначити надзвичайно важливу організаційну роль доставці цього вантажу голови обласної державної адміністрації Загороднього Михайла Васильовича. Хочу вам сказати, що городочани надзвичайно серйозно ставляться до надання гуманітарної допомоги нашим воїнам. І неодноразово дійсно було зібрано серйозні вантажі на користь і допомогу нашим хлопцям. Цей сьогоднішній доставка вантажу відрізняється тим, що сьогодні ми фактично змогли об'їхати 13 військових частин, і дійсно доставлено було майже 13 тонн вантажу. Особливістю також є те, що Городоччина сьогодні приїхала з незвичайним подарунком. Це було підготовлено ексклюзивний випуск ось такого продукту. Це фасоля з м'ясом в жестяній банці, яка була виготовлена на Сатанівському консервному заводі, директором якого є Володимир Мілентійович Гуменний. І цей продукт у кількості 3000 банок був доставлений у кожну військову частину, яка сьогодні дізналася про те, що хмельничани допомагають воїнам АТО всім, чим можуть. Надзвичайно хочу відмітити і наших безпосередньо громадян, які всією душею переживають за бійців, які захищають кордони нашої держави, і допомагають всім, що є в домогосподарствах. Це і продукти харчування, і дійсно засоби особистої гігієни. Це те, що вони можуть зібрати. Повірте, це не перший, не останній вантаж. Дуже дякую нашим небайдужим громадянам і закликаю їх до продовження подібної допомоги. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе! Шановні колеги, впродовж тижня журналісти Харківської обласної державної телерадіокомпанії будуть перебувати в зоні АТО. Глядачі телеканалу ОТБ та Поділля Центр впродовж тижня матимуть змогу дізнаватися в прямому включенні про ситуацію на Луганщині та Донеччині.